Так, що в нас тут? А тут у нас таблетки. Клас. 100 гривень за пачку азвестіва. При дефіциті кальцію та вітаміну Д. 60 таблеток. Срок годності. Скоріш за все, вийшов. Так. 05.26. Свіжачок ще. Так, що це за... Що це таке? Окей. Це мені більше подобається. Це в нас таке нетипове пакування виходить. О, ще щось осталось навіть. Блін, я б його викинув. Прикиньте, якби не заглянув би, так би б і викинув. Офігеть. Так, зажигалка номер 1. Немає ніяких пізнавальних знаків. Серійний номер є на кришечці 33275, але тим не менше. Більше нічого нема. Тобто ми не можемо знати, чи це зіпа, чи ні. Блиск, ну цей, запал іде, але пуста. Так, плюс 50-100%. Що тут у нас? Так. Star, Forever. Ну, теж іскра йде. Це в нас, мабуть, ця бензинова. Як вона? Да. Да, це в нас бензинова. То була газова. Так, до речі, я так і не шарю, як їх... Оце достав. О, окей, назад. Бензинова. Ну, фітіль, звісно, його почти не видно. Достатньо сильно прогорівший, але... Звук прикольний. Тоже плюс 50. Так, ідемо далі. Це прикольно. Така маленька. Так. О, вона робить! Офігеть. Ну, видно, що цей газ закінчується. Да, газова. Перша запальничка, яка запалилася. Так, тут у нас щось написано, але... Боюсь, що я не осилю то прочитати. Дуже затерта вона така, бачите? Є щось за бренд, але затерте. Прикольно, що маленька, але під мою велику руку я не скажу, що це зручно.